Синиця пищить, зиму віщить. Це українське прислів'я про природу, яке означає, що вже пора змінювати легкі осінні курточки на більш масивні зимові пуховики. Всім привіт! Мене звати Владислав. І ні, ви не на каналі «Наука для дітей», а на каналі про природу «Біо», який раніше називався «D6 Nature». Це рубрика «Гість читає». Ставте вподобайку і обов'язково підпишіться на обидва канали. І погнали! А ви знали, що існує більше 100 різних видів синиць? Геройка нашого сьогоднішнього відео – синиця чубата, яка поширена на більшій частині Європи. Живуть вони переважно у високостовбурових соснових і смерекових лісах. Коротше, хвойні їм дуже до вподоби. В Україні ареал синиці чубатої обіймає лісову та значну частину лісостепової смуги, а також Карпати. Найбільш характерною ознакою цієї синиці, за якою її легко визначити навіть на відстані, завжди піднятий вгору чорно-білий чубчик на голові. Приблизно ось такий, як у мене. Ну, можливо, трошки відрізняється. Чубата синиця – невеликий, рухливий і моторний птах. Значно менше великої синиці, але дещо більший від блакитної. Подовжене пір'я на голові, що утворює чубчик, чорне з широкими білими облямівками. Щоки і простір між оком і основою дзьоба бруднувато-білі. Від потилиці через око проходить тонка темна смужка. Ще одна смужка утворює нашийник навколо горла. Під дзьобом чорна трикутна пляма. Верх буросірий, іноді з легким оливковим або рудуватим відтінком. Злегка більш насичений на стернових і блідий на верхніх покривних крила. Крила і хвіст темно-бурі. Низ жовтувато-білий. Якщо коротко, то якщо ви побачите на вулиці пташку із чубом, знайте, це точно вона. Так, із зовнішнім виглядом розібралися, давайте тепер поговоримо про харчування чубатої синиці. Тут насправді дуже цікавий раціон. Основа, звичайно, білок у вигляді різноманітних личинок. Влітку можуть поїдати павучків та дрібних комах, гусені, метелики, жуки, мухи та навіть комарі. Взимку харчуються насінням і плодами рослин. Ні, не хлібом. Не хлібом. Якщо не робити годівнички і не влаштовувати спа для синиці в холодний період, вона переключається на насіння ялини, сосни, ялиці, кипарисовика, бука, берези і ще багато інших дерев. У пошуках корму чубата синиця оглядає розвилки гілочок, тріщини кори, пучки хвої, нерідко при цьому чіпляючись на гілку вниз головою. Протягом всього року запасає їжу, особливо інтенсивно, у вересні та жовтні. Отже, їжі їй вистачить, якщо якась білка не вкраде. Основні запаси – насіння хвойних порід дерев, гусінь та павуки. Їх птахи ховають у тріщинах кори, під наростами лишайниками, між хвоїнок, рідше на землі. Птах не запам'ятовує конкретних місць схованок, проте пізніше добуває поживу на тій же ділянці лісу. Зроблені запаси допомагають пережити холодну пору року не тільки чубатій синиці, але й також і іншим птахам, не настільки майстерним у створенні комор із харчами. Наприклад, синиці великій. Починаючи з цього часу, можна почути пісню синиці. Зазвичай пари формуються взимку в перший же рік і живуть разом до кінця життя. Під час шлюбних ігор самець демонстративно годує самку. Уявіть, що було б, якщо б так було у людей. Після того, як вони позначили гніздову територію, птахи постійно охороняють її від прибульців, навіть після закінчення сезону розмноження. Будує і облаштовує гніздо одна самка, вкрай рідко їй допомагає самець, а міг би хоча б насіння принести для майбутніх дітей. Використований будівельний матеріал багато в чому залежить від розмірів гнізда і доступності у даній місцевості. Зазвичай використовуються мох, лишайники, трав'яне листя, біляча вовна, пір'я і павутина. Так, окей, з гніздом розібрались. Тепер давайте поговоримо про дітей. За сезон чубата синиця виводить один або два виводки. У кладці 5-10 білих з червонувато-коричневими цяточками яєць. Насиджує їх тільки самка протягом 13 або 18 днів. Точніше, у період з 13 до 18 днів. Самець у цей час зайнятий пошуком поживи для себе і для самиці. Коли пташенята вилупились, вони починають навчатися польотам. Закінчивши льотну школу, пташенята полишають гніздо не відразу і ще протягом 23-25 днів підгодовуються батьками. А що з охороною синиць чубатих? Синиця чубата, як лісовий вид, потребує суворої охорони місць гніздування. Старих лісів, підліску, старих дерев тощо. Відтак, для збереження виду необхідний суворий захист заповідних лісових ділянок.
Синиця чубата занесена до переліку видів, що перебувають під опікою Європейського товариства охорони навколишнього середовища та охороняються Бернською конвенцією. Тому не вздумайте ловити цю синицю для ексклюзивної страви. Так-так, пане Клопотенко, я до вас. А з вами була рубрика «Гість читає» на каналі Біо, який раніше називався D6 Nature. Мене звати Владислав, я з каналу «Наука для дітей», на якому уже вийшло нове відео, присвячене птахам. Обов'язково зацініть. До нових зустрічей!